киян намагаються позбавити права обирати владу міста. Я переконаний, що ця ситуація є неконструктивною, недемократичною і суперечить суті самоврядування. Хочу наголосити, справа не в прізвищах, не в тому, що Кличко чіпляється за крісла якось, а справа в ключових принципах. Йдеться про наступ на самоврядування. Не тільки в Києві, не будемо забувати, що все завжди починається зі столиці, починається з Києва. Йдеться про звертання реформ децентралізації. Я сказав, що розділення посад і запровадження в столиці двоєвладдя є антиконституційним. Так, зараз намагаються жонглювати статтями основного закону, закону про столицю, до речі, зміненого Януковичем, розказати, що все законно. Ні. Нагадаю, що Конституція України передбачає, що особливості здійснення місцевого самоврядування врегульовані окремим законом про столицю. Ще в 2003 році Конституційний суд, аналізуючи положення Конституції та закону про столицю, чітко сказав, що головою КМДА може бути призначена тільки особа, обрана київським міським головою. Тобто, людина, яку обрали мешканці столиці. Крапка. А сьогодні киян хочуть позбавити права обрати владу в своєму місті. Щоб звернути це в товарну обгортку, щоб в хід пішли різні способи від маніпулювання законом до бруду щодо влади, яку обрали кияни. Не таємниця, що проти мене розгорнута широка кампанія з дискредитації. Це інформація про якісь надумані провадження проти мене, до речі, які ініціюють соратники Януковича. Також ні дня не проходить, щоб один з найрейтинговіших каналів не згадав недобрим словом київського мера. Брехня, маніпуляції, відверта сфабрикована інформація. Я вже говорив, що захищати свою честь та гідність в суді. Я і мій брат подали позов до суду на канал 1+1, який поливає нас брудом. На мене вирішили не зупинятись і вже добрались до мого брата Володимира. Як можна говорити про незаангажованість каналу, коли його керівник є не тільки представником політичної сили, а його ще називають ключовим претендентом на голову Київської міської державної адміністрації. Так от, мені байдуже на різних претендентів, їх амбіції, але утримати свою репутацію я не дозволю. Я багато на неї працював і буду захищатись законними методами.